Нині найбільша пожежна драбина Рівного має довжину 30 метрів. Втім, цього замало, переконаний очільник Ради голів ОСББ Роман Алексійчук. Чоловік каже, обласному центру як повітря необхідна значно довша 50-метрова автодрабина. Вона значно полегшила б роботу рятувальникам на висоті, адже у Рівному є чимало будинків, де в разі лиха верхніх поверхів не дістатися. Це не тільки буде стосуватися, на мій погляд, пожежогасіння. А власне, дуже багато ми маємо штормових попереджень цього року. І деякі елементи там даху чи, наприклад, конструктивні елементи утеплення будинку в силу буревії вони можуть, скажімо, руйнуватися. Пан Роман написав петицію до міської влади. У ній попросив розглянути питання придбання пожежної автодрабини. Трохи більше ніж за місяць звернення отримало підтримку в 300 голосів. Реакція чиновників не забарилася. Вже розроблено проект змін до міської програми пожежної безпеки на найближчі 4 роки. З метою коректування заходів та закладання коштів у бюджет міста Рівного на даний час підготовлений проект рішення для внесення змін у зазначену вище програму. У заході під назвою «Усього на рік» у графі «Об'єм фінансування мільйонів гривень 2017 рік» число 2,250 замінити числом 6,250. Себто проект передбачає, що з міської скарбниці в цьому році мають виділити на пожежну техніку додатково 4 мільйони гривень. Разом з коштами із обласного бюджету їх спрямують на головне управління ДСНС. В теорії саме на їхньому балансі стоятиме майбутня автодрабина. Там підтверджують потребу в такій техніці. Рятувальникам під час ліквідації пожеж в багатоквартирних будинках доводиться пожежні рукави діставати з першого, там, наприклад, до 10-го, до 11-го поверхів, якщо така пожежа трапляється. Відповідно, з пожежною драбиною чи клінічним підіймачем дані пожежі можуть ліквідовуватися набагато швидше. Щодо ініціатора придбання драбини, то він обіцяє контролювати весь процес. Це тільки бумажна відповідь, що ваше звернення розглянуто і ми будемо мати. А насправді ми ще її не маємо в автогосподарстві МНСників уже на балансі. Ми зрадіємо тоді, коли ми її побачимо. Я надіюся, що нашу громадську організацію запросять, коли вона приїде у місто Рівне. Варто додати, що поява 50-метрової драбини у місті – це не лише можливість ефективніше боротися з пожежами, а це ще й вагомий вклад у розвиток міста. Адже саме відсутність такої драбини не дозволяє забудовникам зволити у Рівному будівлі у 20 поверхів та вище. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».